Мешканці багатоповерхівки житлового комплексу «Чайка» у мікрорайоні Озерна переймаються тим, що до їх будинку планують добудувати ще одну секцію. Мешканка будинку на Кармалюка 4/2 Аліна каже, після серпневого суву ґрунту про облаштування сквару поруч з багатоповерхівкою сказав міський голова Олександр Семчишин. Додає, аби почути позицію влади, прийшли на збори. Нам зараз виходить, не буде нашої території зони, тому що ми хотіли паркову зону зробити там, де буде лянку дивитися. І коли був цей кіпіш з цим будинком, пан Семчишин всім обіцяв, що ці дві ділянки виділяться на зелену цю територію. Так. Інший мешканець «Чайки» Віталій додає. Є проблема з забудовою прилеглої території забудовником, проти якої ми виступаємо. Свою позицію ми донесли до місцевої влади. І просимо вирішення даної ситуації, тому що земельна ділянка дуже маленька, а території і так не вистачає. Про будівництво ще однієї четвертої черги житлового комплексу дізналися на зборах ОСББ від голови, каже мешканець «Чайки» Олександр. Ми, м'яко кажучи, в шоці, тому що ми мали проблеми від будівництва, яке в 50 метрах від нас, а це знов будівництво, знов проблеми, це біля нас. Там немає ні місця для цього, там немає куди розвернутися, і це небезпечно, ми вважаємо. І наш двір не витримає ще такого одного будинку. Це просто знущання, немає ні парку місць, ні дітям де займатися. Голова ОСББ Микола Козачук від коментарів стосовно цієї ситуації відмовився. Зв'язатися із забудовником за вказаними на сайті телефонами кореспондентам Суспільного не вдалося. Заступник міського голови Микола Ваврищук так коментує ситуацію з можливою забудовою. Ми зараз наразі працюємо для того, щоб ця секція не була побудована, замість неї з'явилася зона благоустрою або зелена зона. Додає, земельну ділянку з іншого боку будинку затвердили як паркову зону. На наступну сесію вже йде затвердження і передача в комунальне підприємство по зеленому господарству. Це і паркова зона. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.